Перше з великої сцени Україна почула різні пісні про коханих, дружбу, загиблих побратимів, бажання та необхідність повернутися додому живими. Фестиваль пісень народжених в АТО вилився в загальну сповідь кожного виконавця. А розповісти хлопцям, які деякий час замість музики чули тільки залпи знарядів, було що. Чомусь я так думаю, що тут переможця сьогодні не буде. От я вам кажу відверто, це моя особиста думка, жодним чином не... Можливо, зовсім по-іншому думають організатори, але я думаю, що найголовніше – це те, що хлопці сьогодні тут зібралися. І вони, я думаю, сьогодні ми тут побачимо, я впевнений, і чоловічі сльози, і оплески, і почуємо «Слава Україні», мабуть, не один раз. І, мабуть, це буде найбільшою нагородою для всіх тих, хто сьогодні виходитиме тут на сцену. Організовували фестиваль волонтери та представники Дніпропетровської облдержадміністрації. Подібний захід Дніпропетровщина приймає вперше, однак і не востаннє. Організатори впевнені, що фестиваль стане щорічним. Самі учасники до заходу також відносяться дуже добре. Кожен не залишається сам по собі зі своїми переживаннями десь чи в окопі з вузьким кругом побратимів, чи сам уже демобілізований по там десь сам у себе в місті. А тут є просто є можливість поділитися своїми думками, які відображені у піснях. Ну, власне, я сам зараз тремтю, тому що нібито я вже не перший раз на сцені, ну, мені дуже це важливо. Важлива сьогодні подія для мене в рази важливіше, ніж всі були там до того рок-концерти, де я брав участь. Підтримати учасників фестивалю приїхали їхні друзі та близькі з різних куточків країни. В цілому завітали на свято майже 1500 людей. Кажуть, пишаються солдатськими подвигами заради незалежності України і талантами учасників. Адже розповісти про свої переживання – це теж неабияке досягнення. Я приїхала з міста Лозова, це Харківська область. Я приїхала разом зі своїм другом. Я дуже пишаюся нашим знайомством, нашим спілкуванням. Він дуже талановита людина, дуже добра людина і справжній герой України. Я приїхала його підтримати. В нього дуже класна пісня, я сподіваюся, що вона сподобається слухачам. Я як волонтер відчуваю війну, да? І вони як бійці також пропускають через себе війну, і вони виливаються все в своїх піснях. І дуже класно, що ми можемо зараз тут зібратися всі разом і послухати ці пісні про справжню війну, як їм там було. Окрім щорічного проведення конкурсу, організатори мріють записати диск із піснями кожного учасника. Вони впевнені, в Україні повинні почути своїх героїв. Аліна Цибульник, Олександр Височин. Новини 9 каналу.